Ми досі не знаємо, я побоюсь, західні політики також не знають, якою має бути реакція на застосування ядерної зброї. По-перше, як вона має бути застосована? Одна справа – атомна бомба, яка йде на дамбу Київського моря і знищує Київ. Це ефектний же, звичайно, але потребує абсолютно іншої реакції від цивілізованого світу, там, силової реакції. Інша – це обмежений ядерний удар по контингенту там, українських військ, які, скажімо, наближаються до Криму, щоб рятувати російську територію, як будуть говорити в Москві. Як має реагувати Захід? Чи буде він в цій ситуації застосовувати силовий удар проти російських військ чи ні? Третє питання, теж дуже важливе. А Захід впевнений, що в разі, якщо буде застосований удар звичайною зброєю по якійсь російській військовій агломерації, по Чорноморському флоту, чи по ще якісь, чи не буде ядерного удару по Варшаві? І що після цього робити? Відповідати ядерною зброєю? Чи теж все історія з невідомими? Насправді ніхто не знає, що буде наступного дня. Можливо, там десь в генеральних штабах вже є варіанти реакції з цифрами на мільйони жертв в тому чи іншому випадку. Є навіть відомий такий варіант. Проводили в Пентагоні це відомий експеримент моделювання, і у відповідь на ядерний удар Росії НАТО і Штати вирішили, що не бити по Росії оптимальний варіант, вдарити по Білорусі. Ну я думаю, що це теж вигадка, тому що не можна вдарити по третій країні. Воно сильно задержує. Умовно кажучи, але це таке. Бити по Білорусі ядерною зброєю поблизу польського і литовського кордонів – це теж вигадка, я думаю. Якщо ми продовжимо розмову і зачепимо міжнародну підтримку, от зараз фактично це наша велика удача, якої ми не мали, наприклад, там 100 років тому, так, коли були визвольні змагання, і коли УНР воювала з російською, більшовицькою Росією. Але от ми маємо 8 Рамштайнів, ми маємо підвищення ставок, як ви кажете, ось, можливо, будуть літаки. Ми отримаємо танки. Але з іншого боку, Росія дуже активно зараз працює, поширює свої пропагандистські наративи на західну публіку. Вона намагається посилити свій вплив і розхитати її, ну, це з самого початку. І вона заявляє, що вона вміє знати, ядерна держава не може програти. Наскільки ми можемо сподіватися і далі на те, що ця підтримка буде стабільна, вона буде зростати і від чого це залежить? Ця підтримка буде стабільною, вона буде зростати, але я ще раз повторюю. Ця підтримка гарантується на прості речі. Що західні політичні еліти продовжують виходити з теореми, що наступить день, коли Росія усвідомить марність своїх бажань. І для мене завжди є питанням, що буде, коли стане ясно, що не усвідомить. Коли дійде, то, мовити, ми дійшли до стелі, а вона не усвідомлює. І що буде? Не знаю. Ви знаєте, у нас в одній з анкет було питання, як убити Путіна. Ось. І я так дивлюся в нашому суспільному дискурсі, де часто є такі фантазми колективні, смерть Путіна, Зеленський з цим американським стендапером говорить, що якщо Путін помре, він зупиниться, Буданов, що Путін уже помер або хворий. І це марення навколо цієї теми, а воно взагалі справді хоч щось змінить? Російська Федерація – це держава, в якій, в принципі, створена вертикаль влади Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І Володимир Путін – це просто кадровий працівник ФСБ Росії, який відряджений керувати Російською Федерацією. Рівно так, як Володимир Гундяєв, кадровий працівник ФСБ Росії, який відряджений керувати Російською Православною Церквою. Тепер вже це стало ясно, до речі, після швейцарських публікацій, що патріарх Кирил – це ніякий не священник, який співробітничає з церквою, з КГБ, щоб якось вижити на посаді, на місці священника, а просто агент КГБ, якого послали в церкву, щоб він там і шпигував. І треба сказати, що це вперше, коли працівники КГБ СРСР досягають таких висот. Коли прямо одночасно один полковник ФСБ керує державою, а інший полковник ФСБ керує церкву, і з цього, звичайно, немає цивілізаційного виходу. Тому що для того, щоб, в принципі, Росія перестала бути загрозою для людства, потрібно знищити вертикаль Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Чи зміниться ситуація, якщо помре Володимир Путін?
Якщо Володимир Путін перестане бути президентом Російської Федерації, наступний президент Російської Федерації, він теж буде полковником ФСБ, швидше за все, він буде діяти більш реалістично. Путін – людина, яка живе у світі своїх уявлень про реальність. Це видно з його текстів. Він оточений такими самими божевільними. Патрушев гадає прямо по кавовій цівці. Це реальна річ, тому що там в штаті шамани, люди, які там на зірки дивляться. І це не те, що я прочитав в газетах. Я бачив цих людей реально, я бачив живими, і я бачив в штатному розкладі російських державних структур. І ніхто їх ніколи не приховував. А хто така Марія Іванна? Вона астролог. А вона ніяк не астролог, вона державний радник першого класу, я вибачаюся. Ну, і те, що державний радник першого класу займається тим, що створює тут карту, як вона називається, натальну, так? Для того чи іншого керівника. Це для мене взагалі катастрофа повна. Ну, дивіться, ну з іншого боку, ці люди не освічені. Що вони закінчили? Інститут Андропова? Чим вони там займалися? Вивчали, як там послині, чи по чому ще розкрити злочин, чи займалися там фізичною підготовкою і чимось таким, і якимось мракобісцем. Ну вони просто не мають, от те, що ми починали нашу зустріч, не мають фундаментальної освіти. Це все прості діти там, з простих сімей, які не отримали реальної освіти. Реальної освіти, і в голові замістилася вся ця пурга. І ці люди, в принципі, Путін, який бігав там за пацюками в дитячому віці, це були його єдині друзі реальні, Патрушев, Бортніка, вони керують Росією. А вся там інша гоп-компанія з більш-менш там умовно пристойною радянською освітою просто їх обслуговує і боїться. Якщо інший президент Росії прийде, який буде з більш-менш реалістичним поглядом, він просто створить іншу спецоперацію по захопленню України. Ну, в принципі, треба ж визнати, що Єльцин з Чорномирдином були набагато ближче до захоплення України, ніж Путін з Патрушевим Медведєм. Вони не воювали, вони просто все корумпували. Росукренерго, Фірташ, Бойко, Льовочкін. В принципі, кожен з нас, якщо серйозно, то що зміниться, точно знає, які було потрібно здійснити кроки, щоб Україна стала російською колонією, причому в будь-який момент. Продовжувати давати дешевий газ після 2004 року. У 2014 році, якщо б Росія повела себе як у Грузії у 2008, вона б досягла успіху, щоб до нас приїхав день закінчення Майдану Сергій Лавров і сказав би, вам нужно правительство національного єдинства, і Росія буде гарантом територіальної цілісності України, тільки візьміть першим віце-прем'єром Тігіпка. А хто б заперечив, скажіть, будь ласка? Ну от хто б після Майдану заперечив? Ну звичайно, але ж нам потрібно схід і захід разом, Львов говорить по-русски. Тігіпка перший віце-прем'єр, все логічно, тому що вони все зрозуміли, розкаялися, разом будуємо Україну. А угода про асоціацію, так Європейський Союз сам був би готовий з Росією і Україною вести тристоронні перемовини. І це б затягнулося ще на 5 років. Росія пішла просто іншим, вона пішла шляхом божевілля, але був правильний шлях по тому, як це все зробити. Все-таки Путіна щось сильно перелякало. Ні, я думаю, що він просто людина, яка думає не в те, що я про що я кажу, це категорії політики. А те, що він робить, це категорії спецоперації. Спецоперація по Криму, спецоперація «Льйом бензинчик на Донбасі». Це ж все ж, ви говорите, просто кілька спецоперацій. Окрім того, якщо ти щиро віриш, що половина України за тебе тоді, так? І бачиш підсумки голосування за Януковича, чого ти маєш умовляти якихось націоналістів і бандерівців, коли в тебе і так більшість населення? За тебе. І потім, коли виявляється, що вона не за тебе, ну я можу пояснити це. Це треба зрозуміти з чисто ментальної точки зору. Ось був Радянський Союз. Була Українська РСР. Мешканці Української РСР вважали, що вони живуть в Радянському Союзі. Наша родина – Совєтський Союз. Але Українське РСР. Ну от ми живемо в Радянській Україні. Ось так, от таке наше життя. Мешканці Російської Федерації, до яких належить Путін, вважали, що вони взагалі живуть в Росії. Вот это все от Таллина до Ашхабада. Это Россия.
І так в усіх книжках було написано. Росія побіділа во Второй мировой війні. Іноземці так писали. Не Україна з Таджикистаном. Росія. Значить, якщо щось із цієї Росії відділяється, то з точки зору мешканця Російської Федерації це неприродно. Він плаче. Я бачив російських лібералів, які казали, боже, ми плакали, коли цей совєтський флаг вообще спускався з кремлівських башен. Я взагалі не зрозумів, про що вони. Ну, у них там російський прапор піднімається. Чого вони плачуть? Ніхто з нас не плакав. Вони плакали. З цієї точки зору це різні менталітети. І коли ти з точки зору цього російського менталітету трактуєш українські президентські вибори, немає значення якого року. 4-го, 10-го, 14-го та 19-го, то в тебе дуже все просто. В 4-му році побіділи бандеровці, в 10-му році побіділи свої наші русські. В 14-му році побіділи бандеровці, в 19-му році ой, як много своїх наших русських. Наконец-то! Наконец-то преодолены барьеры наших русских 73%. Причому ці наші русські навіть не думають, що вони наші русські. Тепер, коли ми зустрічаємось з нашим русським президентом Зеленським, а він виявляється не нашим, а русським, ужас какой-то. Який ми робимо висновок? Ми ж не думаємо. Напевно, ми помилилися, напевно, всі ці люди, які за нього голосували, вони голосували за щось не те. Ні, ми думаємо, он предал своїх избирателей. Ну, хорошо, ми самі прийдемо з цих избирателей. Ми вже йдемо к вам на танках, подождите, зараз все, ми все ж все ісправимо. Зробимо так, як ви хотіли. Ось наша парадна форма. Принимай на Суомі красавица. Відкриває тебе довірчиво, видите, як це? Створки широких ворот. Все як завжди. Вони рівно так не могли зрозуміти, чому їх не вітають фіни в 38-му році. І якщо ми зустрічаємося ці два типи менталітету, люди навіть не здатні один одного пояснити. Тобто я не кажу там про Львів чи Івано-Франківську. Людина живе в Харкові, людина живе в Білгороді. І це два різні, вони зустрічаються, вони в принципі однакові. Вони розмовляють однією мовою. Вони говорять про одні ті ж пісні. Слухають цього Філіпа Кіркорова. Але просто один вважає, що все це Росія до кінця, а цей ще вважає, що він в радянській Україні живе, а тепер це незалежна Україна, ну і що, добратська країна, і в чому діло, собственно? Є діло. Йому в Белгороді є діло, тому що це все Росія, чому ти не можеш визнати, сволоч? І він каже, а я ж твоя сестра, ну бачиш, значить, розпропагандована бандерівцями, ну ми тебе вилічимо, от там, от і все. Так що справа не в Путіні, я весь час кажу. Справа в російському народі. Справа, от ми говоримо багато про російську пропаганду, але ця пропаганда така дієва саме тому, що вона просто вкладається в менталітет цих людей. І я вважаю, що нам потрібно не їх переконувати, а своїх співвітчизників переконувати, які думають, що їх можна переконати. Це те, про що ми маємо думати. Ми маємо думати про майбутнє після воєнного. Ось ми говоримо, що буде після Путіна. Але важливий момент, а що буде після нашої перемоги? Ми собі уявляємо перемогу, як відновлення нашої територіальної цілісності. Але ж теж велике питання. Якщо ми нашим співвітчизникам не зможемо пояснити, що наш шлях йде не в тому, щоб ми з росіянами домовилися на даному етапі, а з тим, щоб ви від них відгородилися, то у нас можуть бути нові проблеми політичні, не історичні, які хочуть. Розумієте? Тому що може прийти день такий, Сережа, коли не буде Путіна і не буде ФСБ, а приїде президент Російської Федерації до Києва. Хороший президент. Навіть краще, ніж Навальний. Президент нашої мрії. І стане на коліна перед цією пам'ятником Небесної Сотні, чи перед тією стелою до нашої герої у Михайлівську зброю. Які сволочі, скажу, убили стільки невинних людей. А тепер ми можемо бути вместе, да? Наконець-то. І от в мене завжди питання, що як відреагують наші співвітчизники. От президент Арабської Республіки Єгипет Анвар Садат зробив такий знаменитий візит в Єрусалим. Виступав там в ізраїльському кнесеті, після чого почався мирний процес між Ізраїлем і Єгиптом. Але перевага ситуації була в тому, що
Президент Садат як був арабом, так і залишився. І люди, до яких він приїхав, як були євреями, так і залишилися. Вони не збирались бути арабами. А у нас чи не захочуть якісь люди бути арабами? Якщо такий буде прекрасний президент Росії, Боже мій, все вони нарешті зрозуміли. Давайте разом плакати. Олександр Сергійович Пушкін. Бо і на обломках самовластя напишуть наші імена. Нам потрібно, щоб наші імена писали на різних уламках. І щоб ці уламки знаходилися як наймога великій відстані. Один від одного. Ну от, оце важливо. А якою ви взагалі бачите повоєнну Україну? Звісно, у випадку перемоги, а не Богині Боже протилежному, бо тоді України просто не буде. І чи можливо, наприклад, це? Як політичний аналітик, я бачу різні України. Я одну не бачу. Тобто, як людина, я бачу ту Україну, якій мені хочеться жити. З 91-го року. Я вчора розмовляв з колегою, сказав, що в 91-му році я думав, Боже, це кілька десятиріч буде такого жаху, тому що я бачив суспільство, яке абсолютно було не готове до незалежності. І розумів рівень політичних еліт і всього цього. Я думаю, може треба просто заснути в 91-му році і прокинутися в 21-му. От було б весело. Якби хтось би виконав моє бажання. Так що тепер я не хочу заснути в 21-му і прокинутися в 41-му. Я впевнений, що вже треба жити, як живеш. Так що, якщо говорити про повоєнну Україну, є варіант України, яка відновлює свої територіальні цілісність. Це буде непроста Україна, тому що абсолютно очевидно, що з політичної точки зору буде конкуренція тих політичних сил, які будуть сказати, що нам потрібно якийсь мир, якесь розуміння. І не можна, радикальні настрої призвели до цих подій. Це було вже, як казали. Ну і це може бути ще раз. Так. Звичайно, ми не можемо росіянам простити їхніх злочинів. Але це наші сусіди. З ними треба якось жити. Нам потрібно відновлювати економіку. Ми не можемо ні від чого відмовлятися. І така політична сила може мати 30-40, якщо буде відновлена територіальну цілісність, 50% українського парламенту. Це просто розуміти. Треба розуміти, що багато людей, які зараз кажуть, ми ніколи не проголосуємо за Володимира Зеленського, тому що це, що ж це таке? Вони підуть голосувати за Зеленського, як за альтернативу цій самій партії злагоди. Як тут, у Франківську чи у Львові, у якому, 98-му році, голосували за Леоніда Кучму. Це теж може бути. І тому я кажу, що нам потрібно працювати з суспільством вже вчора, попереджуючи ці всі питання, щоб нам, тим, хто хотів би бачити Україну європейською і демократичною, не довелося знову залишитися в меншості разом з тими людьми, які зараз знаходяться на фронті. Хоча і серед них будуть різні люди і різні бажання. От дивіться, ми завжди казали про те, що в Україні існує конкуренція ідентичності. Такої класичної української європейської ідентичності, національної, яка бачить Україну в Європі, а українців суверенним народом. Ідентичності російської, яка просто бачить Україну частиною руського міра. І цих людей теж було чимало. Завжди, особливо у східних і південних регіонах країни, але вони були всюди. Просто питання кількості. І між ними ось цей великий електорат, якому, в принципі, було все рівно. В якій державі він живе, аби це була держава добробуту. І це, за великим рахунком, було пов'язано з самим проєктом Новоросії, ще імперським, коли людей переконували, що тут треба на цих землях жити, бо це добробут. От туди треба їхати. Не тільки з українських земель, як ви знаєте, а з різних земель колишньої Російської імперії. Це була така колонізація. Коли Європа і Америка, по суті, в одному флаконі. І політичний розвиток України залежить від конкуренції цих двох ідентичностей і від того, до кого приєднається оця центральна, яка не центральна українська, яка в центрі між ними, яка, по суті, визначала те, хто буде переможцем, хто буде мати владу. І за великим рахунком ці центральні ідентичності, так все це набридло, що в 19-му році перемогла вже вона. А частина ідентичності проукраїнської і проросійської до неї просто
приєдналися. Так от, давайте просто спробуємо зрозуміти, що з цих ідентичностей залишилося сьогодні. Я думаю, що людей з проукраїнською ідентичністю побільшало на даний момент. За рахунок цих людей, які мали абсолютно індиферентні погляди на Україну. Треба зрозуміти, наскільки побільше. Що відбулося з цими носіями проросійської ідентичності? Для багатьох з них світ просто розсипався, тому що вони ніколи не думали, що будуть бомбити Харків і Маріуполь. Чому не думали, я не розумію. Росіяни в час Другої світової війни спокійно бомбили радянські міста, які вони звільнювали, і ніхто не вважав це чимось неймовірно. Врешті-решт Мінськ був зрівнений з землею не німецькою, а радянською авіацією. Ну, така й була операція. Половина Києва загинула під час визволення, а не під час захоплення. І таких прикладів можна навести чимало. Тобто це абсолютно нормальний радянський спосіб ведення війни. Українські міста бомбардують зовсім не тому, що вони чужі, а тому, що вони свої. Треба швидше звільнити від населення. Так що це все абсолютно нічого нового цього немає. Просто ці люди жили в міфології. Вони продовжували жити в міфології, що так ніколи не було. А так було завжди. Просто вони це побачили на власні очі, знаєте? На власні. Значить, для багатьох з них світ розсипався, але багато людей є, які продовжують це, які живуть під російськими бомбами і кажуть, що це українці. Ці люди теж є. Я просто сподіваюся, що їх поменшало. Так от, в принципі, успіх України буде залежати від того, як відбулася дифузія ідентичності. Якщо наприкінці війни, коли б вона не закінчилася, ми будемо мати українську ідентичність в більшості, то, в принципі, нашій державі нічого не буде загрожувати. Тому що, насправді, головна проблема, всі вважали, вона там в корупції, вона в інфантилізмі населення. Вона... Слухайте, в усіх європейських країнах, особливо в Південній Європі, є корупція, є інфантилізм населення, політики, ідіоти. Якщо ви подивитесь на кожну з таких країн, на Болгарію, на Румунію, навіть там на Хорватію, ви побачите, що там рівно от всі ці проблеми, на які ми зараз робимо ставку. Але там немає конфлікту ідентичності. От болгари всі знають, що вони болгари. Серби, що вони серби, румуни, що вони румуни, і таке інше, таке інше. Ефективні держави, не дуже ефективні. Все це більш-менш виходить на спільний рівень. А ось там, де конфлікт ідентичності є, як у нас, чи як у Чорногорії, де постійний конфлікт між чорногорською і просербською ідентичністю. Там весь час держава просто не може розвиватися. Там на чолі держави весь час з'являються якісь випадкові люди. Ось прем'єр-міністр Чорногорії зараз це етнічний албанець, партія КОЗ, здається, 3 мандати в парламенті. Тому що про чорногорські сили і просербські, от вони зійшлися в клінчі, і в результаті з'явилася якась проміжна сила, яка не має довіри населення, але яка не відлякує представників цих двох суперечних таборів, які ненавидять один одного і не довіряють один одному. Дуже схоже, як у нас часто бувало в політиці. Тому нам з цим потрібно насамперед розібратися. І от чому мені це важливо? Я вважаю, що Україна має бути українською саме з точки зору ідентичності, не етнічності. Тож етнічність, вона і так логічна, більшість населення етнічні українці. Це не питання етнічності, це питання менталітету. Люди, які живуть в Україні, мають просто усвідомлювати заради цього, чого ця держава створена, щоб бути притулком для українців. Далі вже йдуть демократичні норми, щоб там розвивати можливості своїх національних меншин. Це буває в будь-якій європейській державі. Але всі точно знають, чому Німеччина – Німеччина, а Франція – це Франція. Не тому, що Німеччина багата і Франція багата. А тому, що в Німеччині живуть німці, а у Франції – французи. Так сталося. Звичайно, німці завжди хотіли, щоб у Франції жили німці, а французи хотіли, щоб у Німеччині жили французи. Такі ж бажання були у середньовіччі. Ну, принаймні, на половині території, яка зараз сучасна Франція, сучасна Німеччина. Але логіка побудови держави, вона в цьому. І логіка побудови нашої держави була, має бути в цьому. Не тому, що неважно, на якому язикі говорять люди, коли у них плохі дороги. А куда вы едете, если вы вообще даже разговаривать не умеете? Ось це питання завжди є досить важливим.
І я вважаю, що з цього починається бажання щось будувати. Якщо ти розумієш, заради чого. А якщо бажання складається, а ми спробуємо щось тут побудувати, але, в принципі, якщо у нас не вийде, поїдемо в якусь іншу країну, ну то ми будемо там розмовляти польською мовою. Яка різниця? А там чеською. То таким чином ми нічого не будуємо, а самі себе обманюємо. Я ще задам одне питання, а потім перейдемо нарешті до запитань залу. Не можу просто це питання оминути, тому що якраз зачепили ефективність, неефективність держави, суспільства. Зараз українське суспільство просто знову трясе корупційні скандали, яйця по 17, відставки. Все більш в суспільному дискурсі розмов про боротьбу на два фронти. Так? Внутрішній фронт проти корупції, зовнішній проти окупантів. І все більше говорять саме про внутрішній фронт. І це якесь дежавю. Насправді, і от просто що ви про це думаєте, наскільки це загрозлива ситуація? Я і після 2014 року, і зараз поговорив одну і ту ж річ. Абсолютно наївно вважати, що коли відбувається війна, немає корупції. Навпаки, війна – це джерело корупції. З цього приводу написані літературні твори, я не знаю, «Мамаша Кураж» Бертольда Брехта. Всі картини будь-яких війн, люди вмирають від голоду, холоду, не можуть собі знайти місця на світі. А отут зайдіть за рог, і тут шикарний ресторан, де господарі життя обідають найкращими делікатесами за гроші, які вони вкрали на воєнних поставках. І, до речі, це відбувалося, я вибачаюся, навіть в блокадному Ленінграді. Ну, просто це була авторитарна держава, але це було абсолютно аморально. Тобто люди гинули тисячами, а партійне начальство Ленінграда ніколи не мали ніяких проблем з їжею, з харчами. Вони просто нормально жили, а в цей час люди їли своїх дітей. І що це не було? Це була корупція? Була, очевидно. Але питання не в тому. Питання в тому, що найбільш ефективний спосіб припинення воєнної корупції – припинення війни. Ну, це, на жаль, так. І побудова ефективної держави, тому що ви не побудуєте ефективну державу в військових умовах. В військових умовах ви можете заарештувати якусь кількість корумпованих чиновників. Це, до речі, як з провалами розвідувальних служб. Ми завжди знаємо про провали, ось таких агентів затримали і таке інше. Але ми маємо завжди усвідомити, що агентів, яких не затримали, і які свою операцію довели до кінця, набагато більше, в рази, інакше не було б розвідувальних служб, спецслужб. Просто ми знаємо тільки про промахи. А про успіхи ми дізнаємося через 50 років. Рівно так і з корупцією. Звичайно, ми не знаємо про найбільший масштаб корупції, який в Україні відбувається на тлі війни, ми не знаємо і дізнаємося тільки через роки. А дізнаємося тільки про провали. Значить, який реальний вихід з цієї ситуації? Звичайно, прекрасний вихід – це Генеральна інспекція Сполучених Штатів. Але б я її залишив би і на мирний період, чесно кажучи. Ну, якщо це одно, якщо нам дають 50% до бюджету, то люди мають знати, на що йдуть гроші їхніх платників податків. Я так завжди вважав, коли я працював на співробітничі з Радіо Свобода, я точно знав, що це гроші американських платників податків, і вони мають йти на реальні речі, а не на якісь зловживання. І тому це перевіряється, аудит, Конгрес призначає комісії, тому це абсолютно прожорий бюджет. Кожний долар, який йде на Радіо Свобода Вільна Європа, відомо, на що він йде. Ну і так і має бути з України. Україна – це, вважайте, Радіо Свобода Вільна Європа. Організація, фінансірована Конгресом США, тепер заради того, щоб у нас мала шанс стати державою. Нормальною після перемоги. І наша задача – це закінчити цю війну, виграти цю війну. З тим, я сказав, матеріалом, який у нас є. І побудувати ефективно некорумповану державу. Але це залежить ще й від того, за кого будуть голосувати виборці. Якщо виборці будуть голосувати не за компетентне професійне правління, а за солодкі обіцянки будь-кого, то на них чекає корумпована держава все як подальше життя, нічого в них не буде. Ну, знову-таки, якщо Генеральна інспекція Сполучених Штатів, яку вони не обирають, все ж таки якось трішечки так, скоригує цю ситуацію. Але хотіли б, щоб це скоригували ми самі. Розумієте? Є нагода, нарешті, у кого є питання.